Відключення електроенергії найближчим часом не буде, запевнили в Укренерго. Після нічної атаки дронами світло відновили понад 7 тисячам абонентів у Дніпропетровській області та на Донеччині. Можливі обмеження лише на Житомирщині. Там досі триває ремонт інфраструктури. Складною залишається ситуація вздовж лінії фронту. Через небезпеку обстрілів робота ремонтних бригад ускладнена. Втім, навантаження на енергосистему менше у зв'язку з потеплінням. І наскільки полегшить енергетикам життя завершення опалювального сезону та які маємо енергетичні перспективи? Поговоримо про це далі. До ефіру марафону долучився Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! І перше питання. Як завершення опалювального сезону впливає на енергоспоживання в цілому по Україні? Чи може зрости воно через використання обігрівачів? Ні, споживання, як ми очікуємо, буде падати. Воно вже, власне, менше, ніж було під час зимових місяців. І прогнозуємо, що також буде продовжуватися зменшення споживання в найближчі тижні. Закінчення осінньо зимового періоду і опалювального сезону, воно призведе до ще подальшого зниження споживання, і енергосистемі буде легше покрити це знижене споживання тими ресурсами електростанції, які воно зараз є. А які фактори на це впливають? Ось знаєте, вчора ми з колегою їхали після роботи і обговорювали це. І він сказав, що, наприклад, за ці місяці зими, блекауту, виробився такий, знаєте, вже звичка підсвідома. Ми вимикаємо бойлер, коли вмикаємо пральну машинку, або там пральну машинку використовуємо вночі. Цей фактор впливає те, що ми дисципліновані більш стали, заощадливі, чи є інші фактори? Перш за все, дійсно, ми стали всі більш дисципліновані. Ми всі усвідомили за цю зиму, що доступність електроенергії – це важлива річ, і що електроенергія – це дуже цінний товар, який треба берегти, як і будь-яка енергія. Ми почали заощаджувати, ми почали використовувати, в тому числі, ви знаєте, там більш енергоощадливі технології, навіть ті ж самі LED-лампи, які за програмою уряду, яких було роздано вже близько 15 мільйонів для населення в обмін на менш енергоефективні лампи розжарювання. І також зменшення споживання – це сезонний фактор, тому що системи опалення, вони насправді, незважаючи на те, що безпосереднє опалення відбувається, як правило, за допомогою природнього газу, але системи опалення, відповідні насоси там і інше обладнання, яке є на теплоелектроцентралях, в котельнях, воно теж споживає електроенергію. Тому відключення цих котелень, або зменшення обсягу виробництва тепла, воно автоматично призведе і до зменшення обсягу виробництва електроенергії, споживання, точніше, електроенергії. Тому буде трошки ще легше енергосистемі. А чи плануються зміни? От ви згадали LED-лампи, чи плануються зміни в заміні, в процедурі заміни? Ну, наскільки я знаю, процедура вона є, вона буде тривати ще певний час. І я хочу сказати, що такі заходи з енергозбереження іноді досить прості і очевидні, вони теж дають і будуть давати свій ефект. Так що ми всі стали трошки енергоефективніші цієї зими, навчилися економити, і це дуже добре. Побачимо, як ми то виявлятимемо влітку, коли буде спекотне літо і кондиціонери почнуть вмикати. От коли ви плануються, чи плануються виведення енергоблоків на планові ремонти саме в цей сезон? І чи може це комбінація цього викликати дефіцит генерації? Ну, власне, літня спека – це один дійсно з факторів збільшення споживання. Але плануючи ремонтну кампанію різних електростанцій разом з Міністерством енергетики і, власне, з операторами цих електростанцій, ми, звичайно, дивимося, яким чином зробити так, щоб ці ремонти не призвели до виникнення нового дефіциту. Хочу сказати, що внаслідок оцих всіх обстрілів і масштабної кампанії ракетної проти української енергосистеми, звичайно, ситуація все ще є досить такою хиткою. І цей баланс, ця рівновага, яку ми тримаємо вже який день чи тиждень в енергосистемі, вона теж є хиткою. Тому ми будемо працювати над відновленням генеруючих потужностей і влітку будемо планувати свою роботу таким чином, щоб ті енергоблоки, які підуть в ремонт, були заміщені іншими
ті, які вийдуть з відновлення, з процесу відновлення, або будемо додатково застосовувати включення енергоблоків інших електростанцій. Також нагадаю, що оскільки ми є частиною європейської енергосистеми, у нас завжди є опція імпорту електроенергії з Європи. Сподіваюся, що там ціни влітку ще впадуть і буде можливість економічно імпортувати електроенергію з Європи, таким чином збільшувати конкуренцію на внутрішньому ринку і покривати наші потреби внутрішньоукраїнські за необхідності ще європейської електроенергії. Як ми це робили, до речі, взимку. Хочу відзначити, що цей період стабілізації, він триває вже кілька тижнів, і хочеться подякувати нашим енергетикам, тому що от цієї зими в мене, наприклад, з'явилася звичка, коли я бачу тепер ввечері у вікнах світло, це велике щастя. Знаєте, які коли дрібниці, здавалось би, а нині це дуже цінуєш. Але тим не менш, де зараз ситуація все ж таки залишається найбільш напруженою? Найбільш напружена ситуація у нас дійсно в прифронтових районах. Там просто через обстріли, через фізичне пошкодження мережі обленерго можуть бути населені пункти, залишатися без електроенергії певний час. Розуміємо, що це така цілеспрямована терористична тактика ворога. Також нам вдалося за останні дні стабілізувати ситуацію на Київщині, включити додаткове обладнання, і тепер в Києві і в Київській області обмеження електроенергії ми не прогнозуємо. А на Житомирщині завершуються ремонтні роботи. Сподіваюся, що найближчим часом житомирчани також перестануть стикатися з таким явищем, як тимчасове обмеження електроенергії. Навіть якщо воно незначне, все одно ми хочемо цього позбутися і працюємо над цим вдень і вночі. Пане Володимире, що порадити українцям, які чималі гроші заплатили взимку для того, щоб придбати акумулятори, генератори? Нині вже їх можна продавати, чи все ж таки лишати цей такий гаджет? Ці гроші, які були потрачені на акумулятори, на генератори, це інвестиції в незламність. І я би дуже сильно радив нашим громадянам не продавати ці гаджети, залишити їх, бо це плата за нашу автономність, за нашу стійкість перед будь-якими атаками ворога. Ми не знаємо, що ворог буде робити влітку, наступної зими. Ми розуміємо, що атаки на енергосистему можуть продовжуватися. А відтак всім нам ця стійкість, ця незламність може знадобитись. Тому це дуже добре, що Україна стала такою дуже генераторооснащеною країною. Дуже багато у нас є такого обладнання тепер. І це наша незалежність, автономність на мікрорівні, на рівні наших домогосподарств, на рівні невеличких підприємств бути з додатковим джерелом живлення. Це дуже добре, що так є, і я би радив не розставатися швидко з цими гаджетами. Хай вони краще будуть, хай ми будемо впевнені в завтрашньому дні. А чи можливо зараз зробити енергомережу менш вразливою для влучання російських ракет, БПЛА, дронів? І які проекти розглядаються? Які альтернативи? Ви знаєте, наша енергосистема вже і так проявила таку стійкість до таких масованих ракетних атак, якої ніхто, напевно, від неї небагато людей очікувало, по-перше. По-друге, вона пережила те, що жодна інша енергосистема світу не переживала. Повірте, більшість енергосистем європейських країн і взагалі світу, вони були би в дуже тривалому блекауті вже після першої, другої, третьої атаки. Ми їх пережили більше там 15 чи 16, так? Але ми на цьому не зупиняємося, і дійсно прямо зараз іде робота задля того, щоб ще підвищити нашу стійкість до атак ворога. І тут можемо говорити про певні інженерні рішення для захисту наших об'єктів, про які, звісно ж, в ефірі не можемо говорити детально. А також ми говоримо про ту саму децентралізацію енергетики, яка полягає в основному в розосередженні генеруючих потужностей. Тобто замість того, щоб будувати великі електростанції, які є очевидною мішенню для ворожих ракет та дронів, варто будувати менші
локальні електростанції, які будуть наближені до споживача і будуть мати меншу потужність, зате їх буде більше. І вони будуть більш ефективними, більш дешеву електроенергію вироблятимуть і також використовуватимуть чисті відновлювальні джерела енергії. Тому оця стратегія відбудови енергосистеми в новій якості, більш стійкої, більш кліматично нейтральної і більш дешевої для нашої промисловості, для нашої економіки, це, власне, та велика мета, яку вже енергетики починають реалізовувати прямо зараз. Пане Володимире, ми дякуємо ще раз. Нагадаємо, дякуємо нашим енергетикам за той комфорт, який ми маємо попри війну. І дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго».